І подібних селищ та міст, де росіяни чинили воєнні злочини, на карті України десятки, а кількість таких випадків перевалила за сотню тисяч. За повідомленням генпрокурора Ігоря Костіна, в Україні зареєстрували понад 107 тисяч воєнних злочинів. І нині головне завдання, аби винні понесли покарання. Наскільки це реально втілити в життя? Чи опиняться воєнні злочинці на лаві підсудних? Про це поговоримо з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Я вас вітаю в ефірі. Слава Україні! Доброго вечора. Героям слава! Отже, знаєте, от, готуючись до вашого включення, в мене два питання, по суті, найголовніших. Чи реально засудити воєнних злочинців, якщо їх немає на лаві підсудних? Перше, це Україна застосовує процедуру притягнення до відповідальності in absentia, тобто за відсутності безпосередньо тих, хто має сидіти на лаві підсудних. І ми зараз говоримо про те, що передовсім йдеться про притягнення до відповідальності за воєнні злочини, які встановлені за фактом вчинення. Вони не є завжди індивідуалізовані, тому що не завжди можна навіть встановити персональні дані злочинців, але коли є факт злочину, такий як, наприклад, коли йдеться про обстріли невибіркові цивільних об'єктів і загибель цивільних жителів. Ось нещодавно з великими жертвами ми знаємо загибель понад 58, здається, вже підтверджених односельців села Гроза. Це є факт воєнного злочину, за яким потрібно встановити виконавців, і потім процедура буде через уже дальші слідчі дії, судові, відповідно, процедури притягнення до відповідальності. Питання щодо притягнення всіх до відповідальності. Це, я думаю, питання, яке залежить, по-перше, від того, коли і з якими наслідками і умовами буде закінчена війна, і чи буде здобуто перемогу з такою, скажімо, вагомою перевагою, що Росія буде змушена йти на виконання вимог української правоохоронної судової системи і притягати до відповідальності тих, хто був причетний до вчинення воєнних злочинів. Це є одна з вимог і один із факторів досягнення уже, скажімо, якихось мирних домовленостей з цією державою по закінченню воєнних дій. Отож, без вирішення цих важливих питань ставити зараз, скажімо, таку глобальну задачу, що всіх буде притягнуто до відповідальності, я думаю, можна тільки в поєднанні з умовами завершення війни. І на сьогоднішній день дуже важливо, по-перше, це реєстрація всіх злочинів, які відбуваються, перша частина. І друга, це те, що фактично не завжди виконувалося в попередні роки, в більшості випадків, це забезпечення прав жертв і відновлення прав жертв там, де це можливо зробити, коли йдеться про відшкодування завданої шкоди, коли йдеться про компенсацію. І це має бути зроблено без очікування притягнення до відповідальності держави-агресора, але зараз уже має бути створений і реєстр завданої шкоди, і відповідно вироблені чіткі процедури і протоколи, як буде відбуватися це відшкодування. Тому що передовсім має бути орієнтація на не лише на відновлення справедливості через притягнення до відповідальності і засудження воєнних злочинців, але також передовсім це компенсація прав потерпілим, їхнім близьким, рідним, які теж є жертвами, відповідно, потерпілими від цих заявлених злочинів. Процедурне питання. Коли докази зібрані, офіс генпрокурора передає в МКС, що далі? Що відбувається далі?
Передовсім треба говорити про те, що офіс генерального прокурора не збирає докази і не проводить розслідування для міжнародного кримінального суду. Офіцери МКС працюють тут самостійно. Вони можуть звертатися за якоюсь додатковою інформацією щодо розслідування по справам, які вони здійснюють відповідно, і вони можуть отримувати цю додаткову інформацію завдяки уже змінам в законодавстві, які дозволяють процесуальне долучення представників цього міжнародного органу з притягнення до відповідальності. А орган національний, яким є відповідно Офіс Генерального прокурора, Генеральна прокуратура України, це передовсім задача на національному рівні зібрати максимально всі факти вчинення воєнних злочинів і, наскільки це є можливим, здійснювати розслідування відповідно з іншими правоохоронними органами, які до цього долучені. Це і Національна поліція, Служба безпеки України, і відповідно забезпечувати максимальну інформацію, яка буде готова для того, щоб здійснювати переслідування, коли вже буде відкрита можливість ідентифікувати злочинців і мати доступ до тих, хто буде, ну, заявлений як підозрюваний, а потім і підслідний, і підсудимий уже відповідно в межах тих процесуальних процедур, які будуть пов'язані вже з не з in absentia, як ми заговорили про це попередньо, а вже з очною присутністю цих осіб. Ну і нагадаю, що зараз відбувається ідентифікація серед тих військових полонених, які захоплені в полон і перебувають на території України під українською юрисдикцією, тобто вони перебувають в українському полоні, і серед них відбувається процедура ідентифікації щодо можливої причетності до вчинення воєнних злочинів, і таким чином було встановлено кілька воєнних злочинців, які були причетні до тяжких злочинів, зокрема й пов'язаних з катуванням і з сексуальним насильством. І це є один із шляхів, хоч він дозволяє ідентифікувати одиниці, а насправді цих воєнних злочинців, ми з вами говоримо про те, що вже кількість на сьогодні зареєстрованих воєнних злочинів, це за 438 статтею Кримінального кодексу, сягає 107184, здається, ну, вона може бути і більшою. Це питання тільки зареєстрованих злочинів. Насправді кількість злочинців є набагато більшою. Пане Олександре, от Путін вже має статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину. Тим не менш, він прибув з офіційним візитом в Киргизстані був. Чи ймовірно взагалі переписати міжнародне право так, щоб можна було засудити такого диктатора, злочинця такого рівня заочно? Тому що свого часу Нюрнберг писати, може я помиляюсь, але його писали з нуля повністю під трибунал законодавства. Міжнародне право розвивається, і якщо ми подивимося навіть на останні 80 років розвитку цього міжнародного права, починаючи від Нюрнберзького, Токійського трибуналу, то нагадаю, що до цього взагалі не існувало таких міжнародних трибуналів, які би засуджували застосуванням стандартів, вироблених на міжнародному рівні. Це були, скажімо так, суди однією державою над іншою, коли переможець судив переможеного відповідно до своїх правил, законів і бачення того, як має бути притягнутий до відповідальності той, кого перемогли. І відповідно зараз система міжнародного права розвинулася до того, що були створені, ми нагадаємо, міжнародні трибунали по колишній Республіці Югославія, потім це була Руанда, суд в С'єра-Леоне, і відповідно міжнародний кримінальний суд, який починає свою роботу вже з питаннями попередніх своїх, якби, тих органів, які були утворені, і разом з тим з мандатом притягнення до відповідальності осіб, які наділені найвищими імунітетами, в тому числі функціональним імунітетом, яким наділений президент чи вища посадова особа держави. І відповідно те, що Міжнародний кримінальний суд ухвалив ордер на арешт Володимира Путіна, нагадаю, це відбулося 17 березня цього року, у справі, пов'язаної з депортацією українських дітей,
Це вже є вагомий важливий результат, який показує, що особа є підозрюваною у вчиненні воєнного злочину. Судити і здійснювати процедури розслідування і розслідування можна, але з притягненням до відповідальності in absentia відповідно до стандартів і правил процедури МКС це неможливо на сьогоднішній день. І зміни вносити щодо того, щоб це можна було робити. Зараз не дозволять відповідно ті, хто створював цей орган. Він, нагадаю, створювався рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, тобто це найвищий мандат, який закріплений державами, які погодили, що саме в такому форматі має працювати цей міжнародний орган. Це дуже довго він формулювався щодо процедурних правил його роботи і відповідно повноважень, якими він наділений, з тим, щоб він був загально визнаним і щоб ці рішення не викликали сумніву. Нагадаю, що немає навіть апеляційної інстанції в цього суду, тобто не можна оскаржити той же самий ордер на арешт в іншій інстанції, вважаючи, що він є, скажімо, виданий з перевищенням повноважень чи якісь інші порушення процесуальні мали місце. Тобто це орган, який має наділений найвищою довірою і найвищою юрисдикцією. І, власне, говорити про те, що змінювати правила роботи цієї структури ось в межах його функціонування, то це, мабуть, не доводиться. Але ваше питання має абсолютно правильну таку основу, і нагадаю, що міжнародне право і міжнародне гуманітарне право, і міжнародне право в галузі прав людини, воно розвивається, і ці питання можуть поставати в майбутньому з тим, щоб цей інструмент притягнення до відповідальності був максимально ефективним, і він слугував передовсім задачі запобігання вчиненню воєнних злочинів і відповідно максимально ефективному притягненню до відповідальності, не просто щоб були ухвалені рішення in absentia, і вони висіли в повітрі і не виконувалися, а щоб це був справді інструмент притягнення до відповідальності, і ті, щодо кого ухвалюється рішення, опинялись відповідно на лаві підсудних і потім уже в місцях, де будуть виконуватися покарання, з тим, щоб показувати ефективність і результативність роботи такого суду. На сьогоднішній день справді є проблема навіть із швидкістю, з ефективністю роботи цього міжнародного кримінального суду. Але, нагадаю, у нас іншого інструменту на сьогоднішній день немає. І тому ми повинні працювати над тим, щоб забезпечувати максимально повну доказову базу цього суду і відповідно це і робота національних правоохоронних органів. Ви згадували про офіс генерального прокурора, який має надавати максимальне сприяння. І одним з таких практичних прикладів після підриву Каховської дамби Каховської гідроелектростанції, фактично через день уже представники офісу прокурора МКС були на березі Дніпра, де вони спостерігали безпосередньо шкоду, завдану розливом цієї підриву цієї дамби. Тобто вони збирали і мали доступ до місць вчинення злочину і збору доказів щодо цього конкретного злочину, який так само може бути оцінений не лише як воєнний злочин, але як злочин проти людяності за масштабами і за такою, скажімо, шкодою, яка була завдана відповідно цим воєнним злочинам. Ну і представники офісу прокурора МКС, знов таки повторимось, були фактично уже на постійну основу переведені через створення відповідно і офісу польового офісу, філд офісу, так званого офісу прокурора міжнародного кримінального суду, який, як було зазначено, є найбільшим за кількістю співробітників, тобто для того, щоб мати швидку і ефективну можливість доступу до матеріалів впроваджень або до місць вчинення злочинів і відповідно збирати ці докази, фактично будучи першими руками, які знаходяться на місці вчинення злочину. Ну і звичайно, нас чекають дуже, будемо сказати так, негативні відкриття на тих територіях, які на сьогоднішній день ще перебувають під окупацією, під контролем Російської Федерації. Це і Маріуполь, це і Херсонська, Запорізька області, які потерпають. Після звільнення, я так розумію, що там буде теж багато роботи.
роботи цим прокурорам. Пане Олександре, я вам дуже вдячна за таке роз'яснення і дякую, що доєдналися до нас. Про відповідальність росіян за скоєні на території України воєнні злочини ми говорили з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини.